В грі 19-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу ФК «Тернопіль» прийняв на той час свого сусіда по турнірці та не сусіда географічного Херсонський «Кристал». Гостинними тернополяни не були і перейшли до атак вже з перших хвилин матчу. Як наслідок, гол у ворота херсонців у виконанні Богдана Семенця вже на 13-й хвилині матчу. Не зменшив оборотів напад муніципалів і надалі. Вдруге виймати м'яч із сітки кіперу «Кристалу» довелося на 25-й хвилині. Цього разу його засмутив Ігор Козелко. А до перерви перевага тернополян була уже в 3 м'ячі, відзначився досвідчений Полянчук. По перерві ФК «Тернопіль» знову був переконливіший, тож не минуло й 10 хвилин, як той же Полянчук оформив дубль для себе та покер для команди. Херсонці спромоглися всього на гол престижу. Вже на сам кінець поєдинку. 4-1 на користь Тернополя. Рахунок переконливий та гра легкою не далася, каже головний тренер муніципалів. Гру через дискваліфікацію пропускали два гравця основи – Василь Чорний та Степан Клекот. Поставили завдання перед молодими, щоб дійсно вийшли і, як вся фраза у нас була таку, нема кому замінити, нема нікому що зробити. Но на сьогоднішній час ми бачили, що і Курило справився у нас, і Курицький справився у нас із позицією лівого хава, і Полянчук доказав двійні, що він буде ще забивати, ще поможе до релізі. Ви бачите, трохи в кінці пропустили гол, і це говорить про те, що заміна ще трошки молода і важко їм іти гру, тому і на розбори гри ми розберемося. Ситуація яка? Вони вийшли не то, щоб грати в футбол, зберегти результат десь, вони вийшли забивати голи. Тож тішись, що пропустили втричі менше, аніж забили. Гра у Тернополі була дебютною для американця Деніса Люкенса, який офіційно приступив до обов'язків головного тренера «Кристалу». Він визнає, тернополяни перемогли заслужено. Well, I would say, first of all, FC Tarnopol played great, fantastic. Ogun Harisho igrai savodnia Ogun. Не випадковість таких компліментів тернополянам доведеться доводити в суботу 10 жовтня у Чернігові. Суперник – лідер турнірної таблиці, місцева Десна. Десна – це фаворит і перше місце, ми знаємо, це дуже хороша команда. І ми раді, одно, що у нас появиться вже Клекот і Чорний, але пропустить вже Курило, бо четверта жовта карточка. І ми до цього чекали, і були готові. Ну, я думаю, що ми його зможемо замінити. І повірте мені одно, однозначно, що ми будемо боротися, щоб десь в деякій мірі хоч якесь очко взяти і допомогти Ниві, щоб десь на другий рік було Тернопільщі набагато легше досягнути свої мети. Нива чекатиме вболівальників на рідному стадіоні. Також у суботу, 10 листопада. Її суперником буде Стрийська Скала. Гра буде принциповою, оскільки відстань між командами всього в одне очко.